900 порцій на день. Саме стільки щоденно готують волонтери для жителів селища Бородянка у Київській області. Ця ініціатива спала на думку 35-літній Дарії Саєд, коли вона завітала до селища після його деокупації. З'ясували, що через наслідки російських бомбардувань мешканці голодують. Тоді Дарія зібрала однодумців та влаштувала селянам перший обід. І перші дні, коли ми відчинили двері їдальні, люди сиділи за столами і багато з них хто плакав. Вони отримали свою першу тарілку з гарячою свіжою їжею, і в них на обличчях були сльози. Хоча село було звільнено від російської окупації на початку квітня, досі більшість місцевих мешканців харчуються у цій школі. Адже їхні будинки настільки пошкоджені, що приготувати їжу там неможливо. Ця школа – це єдина вціліла будівля в Бородянці. І коли ми сюди вперше зайшли, тут був повний безлад, і тут знаходились і жили кадирівці під час окупації. Харчується тут і колишній директор цієї школи Наталія Черненко. Жінка згадує, що закладала її першу цеглину у далекому 85-му році. 2 січня я тут поруч живу, чую губ-губ-губ. Думаю, що це таке? Я виглядаю з лоджії, а тут приїхала техніка, почали сваї забивати. Пенсіонерка рятувалась від російської окупації у Чехії, але щойно селище звільнили, повернулась додому. Я була в шоці, але це вже було прибрано. Це вже було прибрано, то повітря такою гарю пахло. Оце все розрушено, все. Російські авіанальоти зруйнували майже усі багатоповерхівки у селищі. Вулицями стоять обстріляні окупантами з танків автівки місцевих мешканців. Чимало жителів села, особливо діти, досі оговтуються від шоку, кажуть волонтери. Тому, щоб полегшити їх стан, організували дитячий табір. Тут з малечою працюють професійні арт-терапевти та психологи. Коли в нас вже була кухня, до нас приходили багато діток, і ми бачили, що дорослі зайняті своїми справами. Про дітей трохи забули. І для нас головне бути для них не викладачами, а друзями. І ми розуміємо, що вони потребують уваги, вони потребують, щоб їх вислухали, щоб їх частіше обіймали. Щоб забезпечити роботу дитячого табору та п'ятиденне харчування для жителів Бородянки, Дарія та її команда витрачають більше 3,5 тисяч доларів на місяць. Кошти на цю ініціативу волонтерка залучає з благодійних внесків. Каже, справи покращились, коли до справи взялись небайдужі айтішники зі США і зробили для українських волонтерів професійну платформу з фандрайзингу. Наразі ми співпрацюємо з американським компанією IT-консалтинга. Ми познайомились з представниками цієї компанії, і в них загорілись очі від нашої ідеї, нашої праці, і вони зробили цю платформу. Через війну Росії проти України чимало мешканців Бородянки втратили не лише житло, а й роботу. Тому для багатьох із них волонтерські обіди – єдина можливість вижити. Анна Костюченко, Павел Суходольський. Для «Голосу Америки» з Бородянки, Київська область.